Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. І сьогодні ми зустрічаємося в відео, де нарешті починаємо читати нашу першу книжку рівня А1. Коли ми її дочитаємо, вона складається з 5 розділів, нагадую, то будемо вважати, що ми з вами вже в якійсь мірі освоїли рівень А1. Нагадую, що під свої відеоуроки я розробляю курс вправ. І вже починаючи з 9-го уроку, цей курс стартував. Я планую завершити сам курс, коли ми дочитаємо з вами книжку. Тобто я знімаю відео на YouTube, як ви і бачите, але під ці відео є розробка вправ на інтерактивній платформі, де є можливість не тільки виконувати вправи по матеріалу, який я даю в відео, але також отримувати доступ до додаткового матеріалу, додаткових пояснень, додаткових посилань, інтерактивного словнику. Тобто відео ви бачите, як вони є, а якщо вам хочеться відпрацювати все в логічному порядку, мати доступ до текстів, до лексики і до допоміжних вправ, щоб краще все засвоїти, то ви можете придбати доступ до платформи інтерактивної, де я і роблю цей курс вправ. Посилання знаходиться внизу під відео. Ну і також, якщо ви придбаєте до того, як я завершу читання книжки і завершу всі вправи, то у вас діє знижка. Наразі ціна менша, ніж буде, коли ми все закінчимо і всі відео вийдуть в YouTube. Ну і ще в вигляді бонусу, якщо ви купляєте доступ зараз, то у вас ще буде доступ до нашого телеграм-чату, де я ділюся корисними посиланнями і взагалі тримаю вас в курсі того, коли виходять нові відео і коли виходять нові вправи. Отож, ми розпочинаємо читання нашої книжки під назвою «Un furet nommé Moka». «Un furet nommé Moka». Українською це перекладається як «тхір» по прізвиську Мока. Як мені подобається це слово «тхір» – «un furet». Українською все ж таки більш прикольно звучить, правильно? «Тхір» за прізвиськом Мока. Отож, перший розділ під назвою «La découverte». «La découverte» – це означає «відкриття», «знахідка». Напевно, перекладемо ми так в даному випадку. «La découverte» – знахідка, відкриття чогось нового. «J'habite en Guadeloupe avec ma maman et ma sœur. On est en septembre. J'habite en Guadeloupe, я живу у Гваделупі, avec ma maman et ma sœur, зі своєю мамою та сестрою. J'habite en Guadeloupe». Ви бачите дієслово «habiter». Ми його вивчали в минулому уроці по лексиці. «Habiter» – проживати. І якщо пам'ятаєте, я казала, якщо країна жіночого роду, а «Guadeloupe», «la Guadeloupe» – це жіночого роду, «Guadeloupe», то ми кажемо «я живу у Гваделупі», «j'habite en Guadeloupe», «j'habite en France», «j'habite en Ukraine», «j'habite en Italie» і тому подібне. Це коли країна жіночого роду. А більшість країн Європи – жіночого роду. Отож, «j'habite en Guadeloupe avec ma maman et ma soeur». Я живу в Гваделупі з мамою та сестрою. «On est en septembre». Ця фраза перекладається «зараз вересень». Ми кажемо «на дворі вересень», «зараз вересень». Французи кажуть «on est en septembre» чи «nous sommes en septembre». Також можна сказати через «ну». Ви знаєте, що «он» і «ну» дуже часто можуть один одного заміняти. Отож, це як сталий вираз, коли ви кажете, що зараз якийсь місяць, чи зараз якийсь день, якась дата, французи кажуть «on est en septembre», «on est mardi», наприклад. У нас зараз вівторок. Тобто, ми є вівторком. Ось така в них логіка. Запам'ятайте. «C'est le premier jour d'école de l'année». Це є перший день школи року, якщо дослівно. Тобто, зараз перший шкільний день. «C'est le premier jour d'école de l'année». «C'est le premier jour d'école de l'année». Це перший день школи цього року. «Je commence le collège». Я починаю коледж, якщо дослівно. «Je commence le collège». «Je suis en sixième».
Я починаю коледж, я починаю навчання в коледжі, напевно, ми скажемо так. Je suis en sixième. Я в шостому. Ну, якщо дослівно, я є в шостому. Можна подумати, що дитина, яка це пише, в шостому класі. Але тут треба розуміти французькі реалії. Те, що французи називають sixième, це перший рік коледжа. У них є молодша школа, потім є коледж і потім ліцей. Ну, це якщо перекласти. L'école primaire, le collège, le lycée. І ось перший рік в коледжі, коли їм 11 чи 12 років, приблизно так, це називають sixième. Якщо ви не в курсі, у французів дуже дивне, для нас дуже дивна система освіти, як в них називаються ці класи, я поділюся посиланням в інтерактивній платформі того, як виглядає їх система і еквіваленти пояснення українською мовою, щоб ви краще розуміли. Але дівчинка, яка нам розказує цю історію, їй 11 чи 12 років, вона тільки-но прийшла на перший рік в коледжі. Отож, «Je suis en sixième». Я є на шостому курсі, так? В шостому циклі. «Je suis un peu triste». Я є трішки засмученою. «Être triste» – бути засмученою. Чи бути засмученим? Вона каже «Je suis un peu triste». Я трішки засмучена. «Je n'ai pas de copine». В мене немає подружок. «Je n'ai pas de copine». Є слово «une amie», а є слово «une copine». Це синоніми. Подруга. Також «un ami», «un copain». Друг. Зверніть увагу «une copine», «un copain». Ці слова вимовляються по-різному. Жіночий та чоловічий рід. Далі. «Je sors de l'école». Я виходжу зі школи. Дієслово «sortir», ви пам'ятаєте, ми з вами його вивчали в минулому уроці. «Je sors de l'école». «Je regarde ma montre». Я дивлюсь на свій годинник. «Il est 16 heures». Наразі 4 години, 16-та. Так? «Il est 16 heures». Зверніть увагу, як ми кажемо про час. Ви вже бачите, це теж сталий вираз, ми кажемо «il est». «Іль» – це такий підмет, який не означає в даному випадку «він». «Іль» також може вживатися в сталих виразах, коли нам вже потрібен підмет, ви знаєте, у французькій мові у фразі. А це означає «зараз четверта година». Тобто в таких випадках французи вживають «іль». «Іль» – «16 heures». Сталий вираз, коли ми кажемо про години, про час. А коли ми кажемо про дні чи сезони, ми кажемо «on est». En septembre, on est mardi. Je rentre à la maison. Я повертаюся додому. C'est l'heure du goûter. Це час для полуденка. C'est l'heure du goûter. Maman prépare toujours un gâteau et un yaourt pour moi. Maman prépare toujours un gâteau. Мама готує завжди торт. «Е ан яурт пур моа» – «та йогурт для мене». «Ан гато» – це може бути торт, пиріг, але солодкий, так? «Мама препар тужур ан гато і ан яурт пур моа». «Ема» – «Ема» – «Ема» – «Се моа» – «Je tourne la tête». «Ема» – «Це я». Я обертаюсь, я повертаю голову. Ми з вами цю фразу вже бачили в минулому уроці. Je tourne la tête. Я обертаюсь, я повертаю голову. Il y a une fille de ma classe. Там є дівчинка з мого класу. Ви вже бачите, знайома вам Ілья. Il y a une fille de ma classe. Ну, там стоїть дівчинка з мого класу. Elle demande. Вона питає. Tu t'appelles Emma, c'est ça? Тебе звати Емма, це так? Tu t'appelles Emma, c'est ça? Oui, et toi, tu t'appelles comment? Так, а ти? Тебе як звати? Tu t'appelles comment? До речі, у французькій мові ви можете сказати tu t'appelles comment, comment tu t'appelles,
Comment t'appelles-tu? Є багато можливостей поставити питання у французькій мові. Ну, як бачите, тут все достатньо просто, як в розмовній мові, люблять казати саме так. Tu t'appelles comment? Чи comment tu t'appelles? Два найпоширеніші вирази, щоб спитати, як тебе звати. Fanny, tu as quel âge? Це її відповідь. Її звати Fanny. Вона питає, tu as quel âge? Скільки тобі років? Зверніть увагу, французи кажуть, ти маєш який вік? Tu as quel âge? Тобто вони так задають питання про наш вік. Tu as quel âge? Скільки тобі років? Який вік ти маєш? 12 ans. 12 років. Moi aussi, j'ai 12 ans. Tu habites où? Я також, я маю 12 років. Мені 12 років. Tu habites où? Де ти живеш? І ви також бачите слово «у» з палочкою, з аксаном. Це слово, яке означає «де» чи «куди». У французів це одне слово «у». І ви можете сказати «tu habites où?» – «де ти живеш?» чи «où tu habites?» – «де ти живеш?» Можна і так вибирайте, обирайте, як вам подобається. «Tu habites où?» – «де ти живеш?» 375 Grande Rue. 375 Велика вулиця. Ну, це її адреса. 375 Grande Rue. J'habite 250 Grande Rue. On rentre ensemble? А я живу на 250 Grande Rue. On rentre ensemble? Ми підемо додому, повернемося разом. Ансамбль – це разом. Це не слово ансамбль, як ви подумали, а це слово разом, разом. Ми разом повернемось додому. On marche ou on rentre en bus? Пройдемося чи ми повернемося на автобусі? On marche, ви знаєте, marche – це ходити. Пройдемося ou on rentre en bus, чи повернемося на автобусі? On marche, пройдемося. В'ян, он траверс ле паркінг. Давай, йди сюди. В'ян, це означає йди сюди. В'ян, он траверс ле паркінг. Ми перетнемо паркінг. Ми пройдемо через паркінг. Он траверс ле паркінг. Il est grand le parking. Він великий паркінг. Він є великий. Oui, il est grand. Il y a beaucoup de voitures. Так, він великий. Там є багато машин. Il y a beaucoup de voitures. Зверніть увагу, після багато чогось, коли кажуть багато чогось, багато машин, багато друзів, багато грошей, завжди вживають після beaucoup прийменник de і далі нема ніяких артиклів. Il y a beaucoup de voitures. Ні de les, ні de. Просто de. Il y a beaucoup de voitures. Є багато машин. J'ai beaucoup d'amis. В мене багато друзів. Tu as beaucoup de maisons. В тебе багато будинків. Ось така важлива деталь. Отож, il y a beaucoup de voitures. Є багато машин. C'est quoi le métier de tes parents? За смислом, це означає, де працюють твої батьки. Але якщо ми перекладемо дослівно, виходить, це що? Професія твоїх батьків. C'est quoi le métier de tes parents? Le métier – це професія, спеціальність. Le métier. Je suis professeur. C'est mon métier. Я вчитель. Це моя професія. C'est quoi le métier de tes parents? Питає дівчинка в неї. Що за професія в твоїх батьків? Що роблять твої батьки? Ким вони працюють? Ma maman travaille dans un hôtel. Моя мама працює в готелі. Ma maman travaille dans un hôtel. Mon père habite à Paris. Мій батько живе у Парижі. Il est médecin. Він лікар. Et toi, tes parents, c'est quoi leur métier? А ти, твої батьки, яка в них професія? Що в них за професія?
Et toi, tes parents, c'est quoi leur métier? Demande à son tour Emma. Питає в свою чергу Emma. Demande à son tour c'est в свою чергу. Це такий сталий вираз. Питає в свою чергу Emma. Mes parents sont boulangers. Мої батьки пекарі. Répond Fanny. Відповідає Fanny. Я сподіваюся, що ви впізнали дієслово відповідати. Так? Ils vendent du bon pain et de bon gâteau. Ils vendent, вони продають du bon pain, смачний хороший хліб, et de bon gâteau, та смачні торти. Слово bon взагалі французькою означає і хороший, і смачний. Тому тут, скоріш за все, смачний хліб та смачні торти. Tu as des frères et des sœurs? Ти маєш братів та сестер? Tu as des frères et des sœurs? J'ai une sœur, Cathy. В мене є сестра. Я маю сестру, Cathy. Elle a 10 ans. Їй 10 років. Тобто вона має 10 років. Et toi, tu as des frères et sœurs? А ти? Ти маєш братів та сестер? J'ai un frère, Luca. Il a 8 ans. В мене є брат, Luca. І йому 8 років. Il a 8 ans. Нам залишилося ще трішки, зберіться. Далі вже розгортається історія. Les deux filles marchent dans le parking. Обидві дівчинки йдуть по паркінгу. Fanny remarque un animal. Fanny помічає, дієслово remarque, ви пам'ятаєте його. Fanny помічає тваринку, якусь тваринку. Fanny remarque un animal. Oh, regarde! О, подивися! У, куди? Ви бачите знову слово у з паличкою, яке означає де чи куди. Ми бачили його в значенні де, у tu habites, де ти живеш, tu habites où. А тут ми бачимо в значенні куди. Вона каже, подивись, regarde. А Емма відповідає, у, куди? Ah oui, c'est un furet. А, так, це тхір. C'est un furet. Il y a aussi des petits. І також є маленькі дітки. Il y a aussi des petits. C'est une maman furet avec ses trois furetons. Це мама тхір з трьома маленькими тхорятками. Не знаю, як це правильно назвати. Скажіть мені в коментарях. Це мама тхір з трьома своїми дитинчатками. Фюретон. Слово фюретон, ну, я розумію, це не найважливіше слово у житті. Амфюре – тхір та діти тхора. Фюретон. Але просто тут зверніть увагу, що «е» в слові, воно, його називають «е» німе. «Мюе» французькою. Тобто його не вимовляють, на ньому не роблять акцент. Так. Просто кажуть «фюретон». «Фюретон». Майже не вимовляють його. Отож, далі. «Ils sont beaux». Вони красиві. «Ils sont beaux». Зверніть увагу. «Belle» – це красива. Ви знаєте цю форму, це жіноча форма. А «beau» – це чоловіча форма. Ну і у множині вона пишеться ось так. «Ils sont beaux». Вони красиві. «Ді Емма», каже Емма. «Il y a un fureton noir, un fureton blanc et un fureton gris». Є маленький тхір чорний, маленький тхір білий та сірий. Il y a un fureton noir, un fureton blanc et un fureton gris. Le petit noir est très joli. Маленький чорненький дуже красивий. Le petit noir, ну, тобто маленький дитинча, маленьке чорне дитинча дуже красиве. Il est noir comme du café. Він чорний, ніби кава. Il est noir comme du café. Je décide d'appeler le fureton noir Mocha, comme le gâteau au café. Я вирішую назвати чорного тхора Mocha. Je décide d'appeler le fureton noir
мока. Comme le gâteau au café. Як кавовий торт. Comme le gâteau au café. Зверніть увагу на дієслово décider. Пам'ятаєте, в минулому уроці я вам відокремила три дієслова, які вживаються з прийменниками. І серед цих трьох дієслів було дієслово décider, de і далі наступне дієслово, так? Je décide de travailler. Je décide d'appeler le feuilleton Moka. Я вирішую назвати тхора Мока. Обов'язково треба запам'ятовувати прийменники з дієсловами. Далі. Fanny regarde la maman Furet. Fanny дивиться на маму тхора. La mère est malade. Мама хвора, хворіє. Мама є хвора, так? Malade – це прикметник хворий чи хвора. Je suis malade. Я є хворий. Я хворію, так ми кажемо. La mère est malade. Oui, tu as raison. Так, ти маєш рацію. Це такий сталий вираз, як в українській мові. Мати рацію – avoir raison. Дуже просто запам'ятати. До речі, про сталі вирази з дієсловом avoir, їх дуже багато. Я окремо робила пояснення і вправи, знову ж таки, в курсі вправ під відео. Тому, знову ж таки, якщо вам цікаво, посилання знаходиться в описі під відео. Отож, tu as raison, ти маєш рацію, elle est maigre, вона худа. Maigre – це худий, gros – це товстий. Elle est maigre, вона худа. Elle n'a pas de lait. В неї немає молока. Elle n'a pas de lait. Les bébés n'ont pas de nourriture. А в діток, les bébés, це дітки, les bébés n'ont pas de nourriture. Дітки не мають їжі. La nourriture, це їжа. C'est horrible. Це жахливо. C'est horrible. Que faire? Що робити? А, j'ai une idée. А, я маю ідею. В мене є ідея. J'ai une idée. Viens avec moi. Йди зі мною. Знову ми бачимо цю форму. Viens – це підходь, йди. Viens avec moi. Йди зі мною. На цьому завершується перший розділ нашої книжки. Як ви бачите, майже всі дієслова, які ми тут зустріли, ми з вами розібрали в минулому уроці. Майже всі. Є декілька, які ми не розбирали, але майже всі розібрали. Для тих, хто працює через курс вправ, вас очікують різні вправи і на лексику, і на граматику. А саме, наприклад, заповнити цей саме текст і правильно провідміняти дієслова. Це одна з вправ. А ми зараз під кінець цього відео ще раз пройдемося по правилах та по лексиці. Спочатку цікаві граматичні моменти. Сталі вирази, на які треба звернути увагу. Коли мова йде про дні, тижня чи про сезони, ми кажемо «On est en septembre, on est lundi». В нас зараз вересень, в нас понеділок. «On est le 3 janvier». В нас зараз 3 січня. Зараз 3 січня. Сталий вираз, коли ми кажемо про години. Ми кажемо «Il est 10 heures». Зараз 10 година. «Il est 8 heures». Зараз 8 ранку. Ми вживаємо, тобто вираз «Il est», а далі вказуємо конкретний час. «Comment tu t'appelles?» «Tu t'appelles comment?» «Як тебе звати?» Можете спитати різними способами. «Tu as quel âge?» «Скільки тобі років?» «Tu habites où?» Чи «où tu habites?» «Де ти живеш?» І ще одна реалія. «Je suis en sixième», каже нам Емма. «Я в шостому». Але це не зовсім шостий клас, ви вже зрозуміли. Це перший рік коледжу. Тобто діткам там по 12 років, як Еммі приблизно. «Je suis en sixième». «Я на першому курсі коледжу», напевно, скажемо так. Після «beaucoup» ми вживаємо «de» і далі випадають артиклі, коли ми кажемо «багато чогось». «Nous avons beaucoup de problèmes». «В нас багато проблем». «Il y a beaucoup de télé». «Є багато телевізорів», наприклад.
Коли ми кажемо, що ми переміщаємось на транспорті, в більшості випадків ми вживаємо «en». «Je rentre en bus» – «я повертаюся на автобусі». «Tu rentres en taxi» – «ти повертаєшся на таксі». «Vous rentrez en voiture» – «ви повертаєтесь на машині». Також «en» ми побачили при вживанні країн. Якщо ви кажете, що ви живете в якійсь країні жіночого роду, ви вживаєте «en», прийменник «en». «J'habite en France» – «я живу у Франції». «Il habite en Italie» – «він живе у Італії». Якщо ж ми кажемо про міста, ми вживаємо прийменник «a». «J'habite à Rome» – «я живу в Римі». «Il habite à Milan» – «він живе в Мілані». Ну і стосовно лексики – «être triste» – «бути сумним». «Être un peu triste» – «бути трішки сумним». «Une copine» – «подружка». «Un copain» – «друг». «Une montre» – «годинник». «Годинник на руках». «Une montre». «Un gâteau» – «торт». «Un yaourt» – «йогурт». «Tourner la tête» – «повернути голову». «Ensemble» – «разом». «Rentrer en bus» – «повернутися на автобусі». «Le métier» – «професія». «Quel est ton métier» – «яка твоя професія». «Médecin» – «лікар». «Boulanger» – «пекар». «Enfuré» – «enfurton» – не дуже важливі слова, але все ж таки «тхір» та «тхорятка». Не знаю, як їх назвати. «Noir», «blanc», «gris» – «чорний», «білий» та «сірий». Якщо ми кажемо в жіночій формі – «noir», «blanche», «grise» – «чорна», «біла» та «сіра». «Il est beau» – «він гарний». «Elle est belle» – «вона гарна», «красива». «Être malade» – «бути хворим». «Être maigre» – «бути худим». «C'est horrible» – «це жахливо». «Que faire» – «що робити». «Viens avec moi» – «йди зі мною». «Viens avec moi» – це можна вивчити поки що як сталі вирази. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не пожалкуйте поставити вподобайку, написати ваш коментар та поділитися цим відео з друзями. А ми побачимося з вами в наступному відеоуроці. Дуже дякую вам за увагу та на все добре. Merci de votre attention. À la prochaine. Au revoir.